вас бачити. Посміхніться своєму сусіду. Хто не посміхається, полоскотіть трішки. Слава Господу! Починаємо наше служіння з того, що ми просто вимикаємо наші телефони, тому що вони будуть нам заважати, якісь смски, якісь телефони, якісь, знаєте, навіть вайб, знаєте, вібрація навіть намішає. Просто виключіть їх на сьогодні, і хай Господь сьогодні нам щось особливе скаже. Амінь. Зачитаю слово з Біблії. Но Господь сказав Самуїлу: «Не смотри на вид его и на высоту роста его, я отринул его. Я смотрю не так, как смотрит человек, ибо человек смотрит на лицо, а Господь смотрит на сердце». Ви знаєте, в свій час, коли покаялась в 97-му році, нас вчили, що коли ми йдемо на служіння, ми вдягаємось наче як до президента, наче як на весілля, найкраще. Ми себе проводимо в порядок, ми робимо гарні зачіски, гарні сукні, гарні там хлопці сорочки. Нас так вчили. І досі, скільки вже років пройшло, у мене є ця звичка на служіння йти як на свято. І ми всі гарні, амінь? Всі це привели в порядок, всі дуже гарні, дуже вродливі. Але Слово Боже каже, Господь смотрить на серце. Можливо, ми зараз не бачимо серце кожного з нас, але його бачить хто? Господь. І сьогодні у нас є можливість, щоб Господь показав нам наше серце. Яке воно? Можливо, ще більше треба прославити Господа. Можливо, треба навести там порядок. Можливо, треба викинути лишні речі, хлам, да? Сьогодні є можливість відкрити наше серце Богу для нас, щоб ми побачили. Тому давайте на це місце запрошуємо Господа, який просто покаже нам наше серце, в якому воно стані. Чи зайняв Бог трон нашого серця? Чи є Він на першому місці в нашому житті? Я один раз почула таку фразу: «Постав Бога на перше місце, і все інше стане на свої місця». Давайте зараз помолимося і запросимо це місце Господа, який допоможе нам, який благословить нас, який відкриється нам і відкриє нас. Слава тобі, Господь! Хвала тобі! Господь царів царів! Ти, Господь, достоїн цієї слави! І ніхто і ніщо не знає на наше серце, як ти, Ісус! Будь ласка, прийди сьогодні на це місце і займи трон нашого серця, Господь! Він належить тобі! Покажи, яке наше серце! Можливо, там якийсь тобі бардак, наведи там свій порядок! Можливо, у нас там є слава тобі, то прослався ще більше, Господь! Я прошу сьогодні на цьому місці, нехай кожний піде цього служіння новим, обновленим, Господь! Очищеним, освяченим, Господь! А вся слава буде від це дватися тобі, мій Бог і мій Цар! Амінь! Також у нашого пастиря на манслужінні, він служить в місті Козятин. Він поїхав з командою. Знаєте, написано, що потрібно ділитися благословіннями. Амінь. Він поїхав ділитися благословінням в місто Козятин, послужити іншим людям. Тому давайте помолимось, щоб Господь був з ним, щоб Бог благословляв його дорогу, щоб Бог благословляв ті відкриття, яким буде його ділитися він. І щоб дійсно через це була явлена величезна слава Божа. Всемогутній Бог, в цій молитві ми благословляємо нашого пастиря і всю команду, яка поїхала. Я вірю, Господь, що ці свідоцтва, які будуть, та проповідь, яка визвучать, вона буде міняти тисячі і мільйони людей, Господь. Вона буде міняти, Господь, життя людей, Ісус. Я прошу, Боже, використай їх там для слави своєї, Бог мій, во ім'я Ісуса, і да прославиться через них Твоє ім'я, і да прославиться, Господь, Твоє Царство Небесне, Боже мій, во ім'я Ісуса, ми благословляємо його вихід і вхід, Господь, во ім'я Ісуса. Амінь. А ми даваємо тебе, будемо далі славити нашого Господа в радості, в мирі, любові. Амінь. Воздайте славу Господу. Народ Божий, ще громче воскликни «Аллилуйя» нашему Богу. Ми сьогодні собрались на этом месте, чтобы прославить нашего Бога. Амінь. Будем его славить в радости и веселье. Я буду при вас насыпаться, вечной полы достойно, имя Ему Иисус. Без конца, я буду при вас насыпаться, вечной полы достойно,
даже овец не будет в загоне, и даже если виноградная лоза не даст плода, и даже если музыканты и мы не вступили, мы все равно будем славить и Господа. Аминь. И мы не умолкнем. Аминь. Бога, бо він гідний хвали завжди, завжди. Ми знімаємо руки свої до небес і славимо Отця, бо нас поєднала в єдину сім'ю, милість і любов Творця. Ибо благо петь Богу, ибо сладостна хвала подобающая. Давайте мы прославим Господа еще раз. Бог достоин. Слава нашему Богу. И перед тем, как я буду говорить об'яви, я хочу, чтобы мы завершили молитву за наших детей, которые идут на недельную школу, и за их вчителей. Отець Небесный, Тобі, Боже, слава, честь и хвала. И я дякую за Твою велику милость и благодать. Я дякую за наших детей, Господь, які зараз тут, Господь, на цьому місці, Господь, чують хвалу, Господь, які будуть навчатися істинам Твоїм. Я прошу во ім'я Ісуса Христа, благослови їх. Я прошу, Господь, також благослови вчителів, які вчать, які служать нашим дітям. Нехай Твій Дух Святий їх веде, Господь. Нехай Твоє ім'я прославляється через них і через їхнє життя. Тобі ми дякуємо, Господь, і ввіряємо в їхні руки, в Твої руки і наших дітей. Тобі слава, честь і хвала, Бог Отець, Син і Святий Дух. Амінь. Слава Богу. І ми можемо присісти. Давайте, слава Господу, да? Чудно славить нашого Бога. І будемо уважними.
У понеділок у нас проходить наставництво 1 в офісі церкви о 19:00. Всім наставникам я прошу, щоб ви нагадали наставляємим, щоб ніхто не пропустив. О 19:00 в офісі. По четвергам у нас проходять домашні групи. Місце, де можуть вам особливо послужити, де можуть за вас помолитися, за ваші нужди, де рішаються такі, будемо говорити, діла насущні, сімейні. В суботу жіноча молитва в офісі о 10:00. Суботня молитва за недільне служіння з 22 до 23:00. Я скажу, і перша молитва є благословіння для жінок, і друга молитва є благословіння для всієї церкви. Тому я прошу, щоб дійсно ми бодрствували і молились, і Бог буде благословляти. Сьогодні у нас така є об'ява. Сьогодні буде клуб «Друзі на всі 100». Неділя, 14:45. Сьогодні в 14:45 буде дитячий клуб. І таке прохання. Була у нас був табір, да, християнський, там було багато невіруючих дітей. І ми можемо їх запрошувати на клуб. Ми можемо запрошувати і нових друзів. І Бог буде благословляти, і Бог буде сіяти зерно віри в їхні серця. Тому візьміть це на увагу і можемо благословляти. Слава Господу! Зараз я хочу визвати брата Михайла. Він хоче зробити дуже важливу об'яву. Давайте підтримаємо його. Вітаю, брати і сестри. Як ми вже всі знаємо і говорилося багато разів, що з 16 по 23 серпня відбудеться підлітково-молодіжний табір в місті Радомишль, який організовує наша молодь. І я хотів би сказати декілька об'яв з цього приводу. По-перше, я хотів би попросити, щоб вся церква, щоб ми всі могли на місцях по домам молитись за нас. Тому що в першу чергу це не відпочинок. Особливо для нашої молоді, ми не їдемо туди відпочивати, ми не їдемо туди просто гарно провести час. В першу чергу ми їдемо туди послужити. Послужити нашій молоді. Я вірю, що Бог нам буде служити. Молоді інших церков. Ви знаєте, що це дуже серйозна духовна війна. І насправді і зараз команда перебуває в пості. І до цього ми брали пости, і це пости Даніїла, і це повне утримання від їжі. Знаєте, тому що ми не хочемо просто класно провести час, просто показати, який у нас класний табір. Що ми чекаємо від цього табору? Ми хочемо, щоб прийшов Бог, щоб всі, хто приїдуть в цей табір, щоб вони захотіли служити. Якщо хтось має якусь залежність, щоб він позбувся. За це ми молимося в наших молитвах. І тому я прошу, щоб вся церква, вона змогла молитись, тому що ми нуждаємося в духовній підтримці. Друге, це прохання, щоб всі, хто їде в табір, щоб взяли справки. Справка про прививки і справка від дерматолога. Прохання, щоб взяли, щоб не було такого, знаєте, що поїхали, забули справку, і що робити, незрозуміло. Тому, будь ласка, прохання, щоб всі, хто будуть відпочивати, не забули про це. І автобус буде виїжджати, хто буде їхати на автобусі, він буде виїжджати 16 серпня, це вже в цю п'ятницю, в 8 годин, всі ми збираємося біля Дому культури. Тобто автобус під'їде до Дому культури і в 8 годин вже автобус відправляється. Тому потрібно прийти раніше. І автобус нікого не чекає. Автобус, ми зразу вирішимо, щоб не було безладу, знаєте, там забув остановитися, там забув когось забрати. Автобус не буде їздити по Василькову, кататися і збирати. В цьому році ми вирішили, щоб не було безладу, що всі ми з Василькову приїжджаємо на зупинку Дому культури і звідси ми від'їжджаємо. Когось там по дорозі заїхати, забрати, такого в цьому році не буде. Тому що просто всі зрозуміли, щоб ніхто не підходив по цим питанням. І вартість автобуса 150 гривень в одну сторону. Тобто це 300 гривень в дві сторони. Оплачується автобус 16 серпня, в п'ятницю цю, в 8 годин, відправка біля Дому культури, зупинка, і автобус нікого не чекає.
Брати і сестри, я вірю, що це буде прекрасний час, і насправді ми очікуємо чогось особливого, що Бог благословить, що Бог прийде. Тому дякую за увагу. Слава нашому Господу! Бачите, Бог благословляє, созідає, устрояє. І зараз наше служіння продовжується і буде, хотів сказати, свідоцтво, але перед свідоцтвом. Ми розробили такі візиточки, у нас в церкві є, після служіння вони будуть перед сценою, ви зможете собі взяти. Бо ми іноді запрошуємо людей, і ви знаєте, це буде так приємне нагадування, куди прийти, о котрій годині служіння. Дуже гарна візитка. Тут з однієї, з іншої сторони намальований наш храм, який у нас буде в найближчим майбутнім. Да. Тому ми можемо після служіння взяти для того, щоб запрошувати невіруючих людей. А зараз я прошу на цю сцену, щоб вийшла сестра наша Ткаченко Людмила. Давайте під наші оплески. Вона хоче засвідкувати для слави Божої. Давайте ще підтримаємо нашу сестру. Слава Богу! Я вітаю вас, Церква Божа. Я хочу поділитися своїми, что Бог сделал в моей жизни чудесами. Первое чудо – это как я вообще оказалась в этой церкви. В институте я учила атеизм. И знала, что никакого Бога нет. Знала только вот эти купола, где мы только приходили на Пасху, светили. А потом разновлялась. Вот. И для меня это было вообще чудо. Самое первое чудо – это как я здесь оказалась. У моей сестры сын был... Очень сильно пил, попадала в такие ситуации страшные, что она плакала все время. И однажды мне звонит, это была суббота, звонит ей муж и говорит: «Люда, Наташку надо спасать, она ушла в секту». Я говорю: «Да ты что? Какая секта? Надо спасать». Я ей звоню, говорю: «Наташа, что ты делаешь? Куда ты идешь?» Она мне говорит, ключевое слово: «Люда, ты же умная женщина, приди, посмотри». Я говорю: «Конечно, да». И я уже жду, это была суббота, жду скорейшего утра. Утром я просыпаюсь, я никуда не иду уже. Я затела стирку, потом так выношу, чтобы повесить белье через свою комнату, а в телевизоре сидит батюшка и рассказывает что-то. Я так присела и слушаю его. И сама вот не понимаю как, я быстренько начала собираться. И не к ней пришла, как она просила меня, чтобы вместе пойти, а сама иду. Бегу в церковь, она меня встретила, заходим, это был малый зал. Заходим в зал, а там ужас. Все смеют, улыбаются. Коммунистка Юркова ко мне: «Я рада тебя видеть». Я думаю, я не рада ничему, мне так плохо, ничего не нравилось мне. Людочка Балакина подходит, многие, ну, кто, так знаем друг друга по городу. Ужас просто. И вот начинается, я уже так, теперь знаю, что это называется служением, хор не нравится, вообще не нравится. А потом я задавала себе вопрос: «А чего ты не уходила оттуда?» Ну, сейчас я поняла, что это работал уже Дух Святой со мной. И я еле выдержала это пение, это все. Потом, значит, смотрю, выходит, ой, очень жалко, что пастора нет. Я о нем сейчас расскажу. Поднимается мужчина, такой красивый, в черном костюме, так с талмутиками, и идет так, поднимается на сцену. А я говорю: «Наташа, ой, какой мужчина красивый, лектор». Она говорит: «Это не мужчина, это пастор». Да, такое было вот. И я слушала, и мне понравилось все, что он говорит. Потому что я еще читала до этого Дейла Карнеги, там все хорошо было, и это как-то, ну, сплеталось. И я слушала его и сама себе сказала: «Ничего мне не нравится, но я буду приходить только на эти лекции, слушать этого лектора». И я ходила. Потом мне вдруг говорят: «Иди на домашку». Что это такое? Я пошла на домашку, не понравилось. Я ушла и не ходила. Курила, очень сильно курила. И иду в церковь, курю. Выпивали мы, ну, как все, жила, как все. Слава Богу, что не было еще пьяницы. Вот. И, значит, вот так вот. И мы ушли. А, на чем я остановилась, что
Это что? Да-да, что на домашке я не ходила. Мне уже моя сестра говорит, ну давай подойдем к пастору, поговорим. Я говорю, да, конечно, поговорим. Подходим к пастору, я говорю, я не хожу на домашки, мне не нравится там ничего, там такие люди собираются. А он говорит, знаете, Люда, я вас очень прошу, ходите на домашки, потому что я знаю, что вы можете просто уйти отсюда. Я вас прошу, ходите. А я же сказала себе, что я буду его слушать и слышать. И, ну, это уже другое. И вот после закончилась лекция, и... А я сижу и нервничаю, ничего не нравится. И тут, значит, этот красивый мужчина так выходит, это было в том зале, встал. И прямо вот я вижу, что он смотрит в мои зрачки и просто, ну, говорит, чтобы выходили сюда на покаяние. Я в слезах одна была, никого не было, никто не выходил. Я в слезах побежала на это покаяние. Но я же не знала, что это покаяние. Я же потом поняла, что это Дух Святой меня уже вел сюда. Вот. И, значит, и так я опинилась в этой церкви. На эти не ходила домашки, но он мне сказал, ходите, Люда, ходите. Я стала ходить, и потом все наладилось. Это очень большое чудо, потому что для меня, атеиста, это было вообще... Я не знала об этих церквях вообще, что... А, и потом, значит, когда мне сказали, что Наташа в секту ушла, я увидела, что это уже не секта. Но на домашке никуда не ходила. Это такое чудо. Второе чудо. Когда Бог меня исцелил, я освободил. На одном из собраний проповедовал, ну тогда уже говорила, проповедовала, не лекция, а проповедовала, Сережа Поушев. И лекция называлась, проповедь, «Кто твой хозяин?» «Кто твой хозяин?» И, значит, там он много говорил, и я бегу домой, чтобы скорее покурить, потому что я очень курила, у меня муж больной был, и он умер, и я очень много курила, до 1,5 пачек в день курила. И я же бегу домой курить. Прихожу на балкон, села так, смотрю на сигареты, а моя рука не тянется. И думаю, да не, что это такое? И сижу так, и вот так вот закрыла глаза, и что я увидела? Вокруг меня, это я потом поняла, что я увидела духовный мир, сплелись гиены, которых я просто ненавижу, самые противные. Вот так вот прям оплетают меня густо так, противно. Боже, как мне плохо. И я начала кричать во имя Иисуса. Пошли вон отсюда. Ну, потому что Сережа уже много гонял этих бесов. Я уже слышала эти слова. И я гоняла их, и они так потихонечку расслабились и погнали в лес. Вот верите, больше не притронулась к сигаретам. Это было освобождение. Потом было исцеление. Когда я курила, я уже не могла так дышать хорошо, потому что, и курила только потому, чтобы ну, пробить эту дыхачку, или как там она называется. Вот. И курила. И вот я бросила это курить, и я боялась, что я ну, не смогу, потому что мне же дышать нечем. И случайно я обнаружила, что я совершенно дышу, как человек, который никогда в жизни не курил. Слава Богу. Такое свидетельство. Я получила исцеление, освобождение. И еще было такое, когда я читаю Библию, ну, я ее читала не как Библию, а как взрослую сказку. Я еще не понимала, что это Иисус был живой, все. Я себе, как детские сказки есть добро и зло, так я Библию читала. И тут мне пришло откровение, что я читаю, написано, и они ходили с ним. О, так это же они пишут, потому что они ходили с ним, они его видели, и началось уже по-другому мое чтение. Вот. Еще одно такое, как я получила, мне очень нравилась кротость и смирение. Я очень хотела быть кроткой и смиренной. Но это было так для меня очень важно, потому что до кротости и смирения это было далеко мне. Я молилась. И вот на одной из домашек в 8:30 вечера зимой, последний, не последний автобус, а последний еще через час.
Я говорю наставнице своей, говорю, у нас 8:30 автобус, нам надо уезжать. Она мне каже, успієте, так вот дерзко, успієте. А я так села, сижу, уже закрыла это глаза и уже думаю, хорошо, я себе пойду тихонечко, там погода хорошая, все. А потом думаю, это я так сказала. То есть, вот Бог ответил на мои молитвы. И с этого времени у меня началась работа с кротостью и смирением. Слава нашему Богу! Бог великий и всемогущий! Слава Богу! Слава Богу! Дякуємо дуже, сестра! Ви бачите, наскільки Бог різноманітно діє в кожному житті. Наскільки Бог по-різному дає і звільнення, і покаяння. І я вірю, що комусь це свідоцтво просто необхідно було почути. Я знаю, що Господь торкається кожного особливо. Для кожного приготовлений свій шлях. І зараз ви чули, перед цим була об'ява, говорив пастор Михайло, що дуже важливо, щоб ми підтримали в молитві молодіжно-підлітковий табір. Я хочу запросити усіх наставників і директора табору, щоб стали під це, не всіх, хто будуть їхати в табір, щоб ми могли церквою благословити. Я прошу всіх, хто їде в табір, вийти і стати перед сценою, і всіх інших прошу піднятися, щоб ми могли помолитися молитвою благословіння, щоб дійсно Бог являв себе в силі та могутності через нашу молодь, через наставників, через служителів, щоб повною мірою Господь ізливав свою благодать. Проходимо, біля сцени місця вистачає. Слава Господу! І я прошу, щоб церква протягнула свої руки і просто в молитві з ревністю поблагословили, попросили Божого благословення на кожного брата і сестру, на кожного підлітка, на кожного молодого чоловіка, дівчину, щоб Божа благодать сходила. Отець Небесний, Святий Господь і Цар, Тобі, Боже, єдиному, вічному і святому вся слава, честь і хвала. Я дуже дякую Тобі за Твою велику милість і благословіння. Я дякую, Господь, за цей табір, який вже Ти благословляєш не перший рік. І я прошу во ім'я Ісуса Христа, нехай повнота Твоєї благодаті і зливається знову і знову. Боже милосердний, Ти бачиш цілі, Господь, спасіння душ людських. Я прошу во ім'я Ісуса Христа, благослови, щоб Твої сімена насаждалися, Господь. Благослови, щоб кожен, хто вийшов, Господь, він був благословінням один для одного, для тих, кого вони зустрінуть, для невіруючих людей. Благослови, щоб вони були під Твоєю опікою, під Твоїм Божим захистом. Кров'ю своєю святою покривай їх, Господь. Дай їм, Боже, пройти цей шлях, Господь, в таборі, Господь, повною мірою. І надалі, Господь, всі плани і всі бачення, які в Тебе є на них, дай їм здійснити, Отець. Ми просимо про Твою особливу опіку, Господь, і особливе благословіння. Ми просимо про Твій Божий захист, Господь. І нехай через це все прославиться Твоє ім'я, Господь. І на цій сцені будуть лунати свідоцтва, Господь, про славу, Господь, яку Ти будеш являти в таборі, Господи. Тобі, Отець, єдиному і вічному ми хочемо воздати славу, честь і хвалу. Амінь. Слава Господу. Давайте ми прославимо нашого Господа оплесками. І ми вже не сідаємо, тому що ми будемо поклонятися нашому Богу. Господь достойний. Бог дійсно відкриває свої двері. І Бог стучиться в наші серця. От сьогодні вже звучало слово, да? І Господь дивиться на серце кожному. І зараз, я сказав би, такий самий, можливо, інтимний момент, коли ти можеш з'єднатися з Богом. Під час поклоніння ти можеш відчути і пережити його особливий дотик. Під час поклоніння ти можеш отримати відповідь на свою нужду. Бог хоче торкнутися твого серця, Бог хоче проникнути в тебе, Бог хоче допомогти і підтримати тебе. Бог дуже любить тебе, Він хоче, щоб ти відчув і пережив Його любов. Давайте ми в поклонінні відчуємо і переживемо нашого Господа. Thank you.
Особисто до тебе сьогодні, братка і сестра моя, піднімемо наші руки
злежить. Будемо вірити тобі, Господь. Буду вірити я. Славу нашому Богу. Давайте віддамо Богу славу за групу прославлення, через яку Бог ізливає силу, через яку ми можемо прийти в Божу присутність. Дякую вам, хай Бог благословить. Алілуя. Ви можете всі сідати на свої місця. Вітаю всіх на цьому місці, хто прийшов перший раз, можливо. Можливо, є гості у нас сьогодні. Можливо, ви ходите вже довгий час. Вітаю всіх братів і сестер. Ви знаєте, Церква Божа – це брати і сестри. Ми сім'я. Тому ми називаємо один одного брат і сестра. Тому що ми як сім'я, ми рідні. І Бог серед нас, як наш батько, наш друг – наш Господь серед нас на цьому місці. Я хочу сьогодні проповідувати Слово Боже. І тема моєї проповіді буде називатись так. «Любиш лі ти мене?» Українською мовою «Чи любиш ти мене?» сказав Ісус. І я хочу прочитати Євангеліє від Іоанна, 21 глава з 1 по 17 вірш. «После того опять явился Иисус ученикам своим при море Тивериадском. Явился же так. Были вместе Симон Петр и Фома, называемый Близнец, и Нафанаил из Каны Галилейской, и сыновья Зеведеевы и двое других из учеников его. Симон Петр говорит им, «Иду ловить рыбу». Говорят ему, «Идем и мы с тобою». Пошли, и тотчас вошли в лодку, и не поймали в ту ночь ничего.
А когда уже настало утро, Иисус стоял на берегу, но ученики не узнали, что это Иисус. Иисус говорит им: «Дети, есть ли у вас какая пища?» Они отвечали ему: «Нет». Он же сказал им: «Закиньте сеть по правую сторону лодки и поймаете». Они закинули, уже не могли вытащить сети от множества рыбы. Тогда ученик, который ловил, которого любил Иисус, говорит Петру: «Это Господь». Симон же Петр, услышав, что это Господь, опоясался одеждою, ибо он был наг, и бросился в море, а другие ученики приплыли в лодке, ибо недалеко были от земли, локтей около 200, таща сеть с рыбою. Когда же вышли на землю, видят разложенный огонь и на нем лежащую рыбу и хлеб. Иисус говорит им: «Принесите рыбы, которую вы теперь поймали». Симон Петр пошел и вытащил на землю сеть, наполненную большими рыбами, которых было 153. И при таком множестве не прорвалась сеть. Иисус говорит им: «Придите, обедайте». Из учеников же никто не смел спросить его: «Кто ты?», зная, что это Господь. Иисус приходит, берет хлеб и дает им, также и рыбу. Это уже в третий раз явился Иисус ученикам своим по воскресении своем из мертвых. Когда же они обедали, Иисус говорит Симону Петру: «Симон Ионин, любишь ли ты меня более, нежели они?» Петр говорит ему: «Так, Господи, ты знаешь, что я люблю тебя». Иисус говорит ему: «Паси агнцев моих». Еще говорит ему в другой раз: «Симон Ионин, любишь ли ты меня?» Петр говорит ему: «Так, Господи, ты знаешь, что я люблю тебя». Иисус говорит ему: «Паси овец моих». Говорит ему в третий раз: «Симон Ионин, любишь ли ты меня?» Петр опечалился, что в третий раз спросил его: «Любишь ли меня?» И сказал ему: «Господи, ты все знаешь. Ты знаешь, что я люблю тебя». И Иисус говорит ему: «Паси овец моих». Вот такая история, яка записана для нас на сторінках Святого Євангелія. І ви знаєте, перше, що хочу сказати, кожен із нас хоче, щоб нас любили, і не просто на словах, так? А доказали ділами. Кожен із нас хоче, щоб нас любили, і доказували це не на словах, не на словах тільки, а й ділами. Хоча кажуть, що жінка любить ушами, але повірте мені, жінка любить ділами більше, ніж ушами, хоча ушами вона любить теж. Як часто ми можемо говорити нашим рідним: «Ти мене не любиш». Було таке в нашому житті хоч один раз коли-небудь? Я думаю, було. Ви знаєте, і ми хочемо, щоб нас любили. Хочу припомнити, що коли ми зустрічалися з моїм чоловіком, він забирав мене з роботи, ми ще були не одружені, я робила на станції, який пасажирський. Ми гуляли по Києву, вже в нас йшло діло до весілля. Він мене проводжав, я жила в Боярці, на останній електричці в Боярку, сам біг, щоб вернутися на останню електричку і сісти в метро і приїхати на лісний масив. І знаєте, це було дуже легко тоді. Це було просто так легко і з таким великим задоволенням. І знаєте, тоді звучала пісня, яка була, її написав невіруючий автор. Я думаю, старші люди знають цю пісню, вона кружилася в наших головах. «Буду я любити тебе всегда, жизнь свою з тобою розділю, на землі ніхто і ніколи не любив тебе, як я тебе люблю». Цю пісню ми хотіли дарувати один одному, співати один одному. Це було легко, це було нам дуже легко. І ми заботились і заботимось один за одного уже 32 майже роки. Я і мій чоловік. І тепер, якщо я попрошу свого чоловіка, навіть і тепер,
Якщо я його попрошу забрати мене звідкись, це пізно чи не пізно, він ніколи, ніколи мені не відмовить. Це може бути, що він якийсь ситуація, якої не було в ситуації. Ніколи він мені не відмовляв, сказав, ти можеш це зробити сама, а чому так пізно, а чому ти? Ніколи. І але за ці роки кожному із нас приходилося змінюватись. Ви не думаєте, що така була життя у нас гладенька, 32 роки? Нам приходилось змінюватись, нам приходилось прощати, просити прощення, каятись і знову любити, угождати, вивчати, і Бог зцілював знову нашу сім'ю. І це процес. І це процес. Але ви знаєте, я хочу вспомнити буквально останні мої события. Коли було число, 8 числа був день сім'ї. 8 числа, і мені приходилось здавати аналізи, проходжувати нелегкий час. І знаєте, зі мною була моя сім'я, мої були діти, мій чоловік, і знаєте, зі мною була моя церква. І я тоді сказала, оце настоящий день сім'ї. Коли мені дзвонять з церкви, коли фінансово допомагають, коли мої діти зі мною, коли мої онуки зі мною і мій чоловік рядом, йому не безразлично, що скажуть мені врачі. Він завжди рядом, рядом зі мною сестри і брати, навіть якщо нема чоловіка чи дружини, з нами рядом сестри наші і брати. І це сім'я, це настоящий день сім'ї, який називається життя, коли ми служимо один одному. Амінь. Друге, я прочитала історію і хочу сказати, розповісти трошки, що після свого воскресіння Ісуса Христа, Ісус Христос третій раз прийшов до учнів. Ми знаємо, що перед розп'яттям Христа Петро, який обіцяв бути вірним Христу до смерті, відрікся від Христа і сказав, що він його не знає. Потім написано, гірко плакав і розкаявся. І ось Петро організував рибалку. Написано тут, що їх було 7 чоловік. Він сказав, я іду ловити рибу. І учні сказали, і ми так само підемо з тобою. Написано, що вони ловили всю ніч. І написано, нічого не спіймали. Ви знаєте, що це для рибака, ну, не цікаво, якась катастрофа, розчарування. Але настоящого рибака це ніколи не зупинить. Під ранок прийшов Христос і сказав, закинути сіті по праву сторону. І написано, піймали багато риби. І я пам'ятаю, як нас з чоловіком, з сім'єю запросили на рибалку. Можна я поділюсь з вами такими питаннями? Коли йде вже про Петра, і він був рибаком, і це саме з цим зв'язано. Мене вчив наш сват, брат Саша, як треба закидати спінінг. З наживкою закидати. Спочатку він мені подарив на день народження. І він навчив, як треба закидати спінінг. І знаєте, так як я, мій чоловік каже, що я люблю ловити рибу, мені прийшлось в цьому швидко вчитися. Я думаю, що я в цьому швидко учусь. І от я думаю, що я не обманю, бо є тут присутні свідетелі. Берег дуже далеко, далі, ніж кінець цього залу, в два рази, мабуть, далі. І от я стараюсь закинути наживку і закидаю спінінг, і з усієї сили кидаю, і стою, і жду, коли воно брязгне і упаде наживка. І я кажу, навірно, я на той берег закинула. Саші, не падає? А Саша каже, ні, на дереві висить. Кажу, ні, воно висить на дереві. Це перший раз такий був. Другий раз я вже розумію, що дерево, і не зняла оцю штучку, і закидаю. І чую, що перед моєю наживкою летить колокольчик і упав. Тобто наживка ще не упала, але колокольчик вже упав і утонув.
Я кажу: Саша, колокольчик твій утонув, все. Нема. Ладно, ми учимося далі. І ще один раз ми приїхали на рибалку. І знаєте, я вже молилась. Я молилася: Господи, я так хочу наловити риби. Ну, реально, пішов якийсь такий азарт. Коли я приїхала, Саша вже розмістив, брат наш. І з нашої церкви було 7 таких точок, де всі віруючі були на цьому березі. І, значить, поставили мене на одне місце, і я закинула, не ловиться, і я сказала: Господи, по слову Твоєму, закидаю по праву сторону. І знаєте, прийшла така віра, і весь берег чує. Рибаки, ви знаєте, оце цей дзвоночок, який організовує всіх подивитися, хто що поймав. І на цьому березі в той день такі дзвоночки лунали 2. З одної сторони і з другої. Це, ну, я не пам'ятаю, чи у Вадима ловив рибу, Вадим тоді. І я. І Вадим. Вадим і я, да. І ми всі, тільки всі остальні тільки дивились туди-сюди. І цей звук, він нам напоминає, що, знаєте, такий азарт, що у когось ловиться риба, а у мене ні. Але я сказала: Господи, по слову Твоєму, я закидаю по праву сторону. І я вже почала молитися: Боже, нехай і другі ловлять. Нехай і другі ловлять, пожалуйста, прошу Тебе, мені не треба стільки риби. Реально, я зловила багато риби. Останній раз. Останній раз в лютіжі запросили Саша на рибалку, ми, Юра, мій зять і брат Вадим. І знаєте, вони мені казали, це була така хищна, да? На хищника ми поїхали. І він каже: це особливо треба, щоб ти ловила, він би не навчив. І я все время, коли закидала, стояла рядом лодка. І я боялася, все время моя наживка долітала і могла впасти в ту лодку других людей, чужих взагалі людей. І вони мені все казали: туди кидай. І я все время закидала і боялася, бо моя наживка все время в лодку тих людей летіла. І вони вже сміялися. Це цікаво. Це, ви знаєте, і ловити рибу на самом ділі, це таке, знаєте, хобі, заняття. Петро був професійним рибаком, і я думаю, що це було і його хобі. Хобі – це те, що ми робимо у вільний час, або обов'язково знаходимо для цього час і фінанси. Бо це хобі, воно часто стоїть часу, фінансів, великих затрат. Але якщо у нас є хобі, ми стараємося все зробити. І знаєте, у багатьох із нас є своє хобі, яким ми займаємось. Хтось може сказати: у мене нема хобі. Я не вірю. Ми можемо розвити навіть якесь хобі, що було. Ви знаєте, я зайшла в фуршет на цій неділі. І в магазин, де багато-багато одягу, кофт, жіночий одяг. А сидить продавщиця і в'яже собі кофточку. Повний магазин одежі, а вона сидить і спицями в'яже собі кофточку. Я поняла, оце її хобі. Знаєте, Христос не проти нашого хобі, але й задовільнив бажання учнів і дав їм величезний улов. Написано, вони поймали 153 рибини. Але Христос в цей раз прийшов сказати Петру і напомнити йому, для чого він його призвав. Сьогодні Ісус хоче напомнити кожному із нас, для чого він призвав нас. Для чого Ісус призвав сьогодні мене і тебе? І Ісус казав раніше Петру: я зроблю тебе ловцом чоловіком. Я зроблю вас ловцями чоловіків. Ви мусите вивчати наживку, підход до людей, в чому вони нуждаються, як їм послужити. В кожного із нас є оцей хист, бажання, вміння мати підход до людей, в чому вони нуждаються. І Ісус хоче всіх нас зловити ловцями чоловіків. Амінь. Він хоче, щоб ми всі полюбили людей, зрозуміли, що люди йдуть в ад.
з якого нема возврата. Ніхто ніколи ще не вимолив з жодної людини. І Христос каже, поки ви на цій землі живете, я хочу зробити вас ловцями чоловіка. І ви знаєте, була така атмосфера. Горить вогонь, жариться риба. І раптом питання Христос задає. Все задовільнив Христос. Риба наловлена. Хобі удовлетворено. І він питає, Сімон Іонін, любиш ли ти мене більше, ніж вони? Ісус каже, да, я люблю тебе, Ісус. Ісус каже йому, пасі агнців моїх. І дуже швидко Христос йому задає те саме питання. Сімон Іонін, він уже не називає тут його Петром. Він знає, що після того, як він відрікся, у Петра почалась нова сторінка життя. І він каже, Сімон Іонін, любиш ли ти мене? І Петро знову каже йому, так, Господи, ти знаєш, що я люблю тебе. І в третій раз Христос каже йому, Сімон Іонін, любиш ли ти мене? І Петро каже, Боже, ти знаєш все. Ти знаєш мої провали, ти знаєш все, що було у моєму житті. Ти знаєш, що я відрікся від тебе. Ти знаєш, що я недостойний бути твоїм учнем, апостолом. Але сьогодні я сижу тут рядом з твоєю командою. І він каже, Боже, ти знаєш все про мене, але я люблю тебе. І Христос йому каже, паси овечок моїх. Я довіряю тобі. Я довіряю тобі пасти овечок моїх. Не забудь свого призвання. Не вертайся назад. Не вертайся назад. Я тобі сказав, що ти будеш спасати людей. Сьогодні Ісус задає тобі і мені особисто питання. Чи ти любиш мене? І знаєте, це питання звучить завжди кожному для нас особисто. Чи ми любимо Ісуса Христа більше, ніж людина, яка сидить рядом? Це не якась гордість. Це те, що Христос требує до кожного із нас. Христос хоче, щоб ми особисто любили Христа. Особисто любили, щоб ми любили Його всім серцем, всім розумом, всією силою, щоб ми любили Його всім, що Бог дав, своїм імуществом, щоб ми любили нашого Господа. Сьогодні Ісус задає тобі і мені особисте питання, чи ти любиш мене? І хочу сказати, що нам заважає любити Христа? Ми пройдемо такі 4 пункти. Що нам заважає любити Христа? Я вибрала тільки 4 пункти. Це можна і більше сказати, і більше є того, що нам заважати. Але сьогодні ми розберемо 4 пункти. Перший пункт, що нам заважає любити Христа, це суєта. Суєта. Просто ежедневна суєта. Суєта, написано, і обман. І в притчах написано, суєту і лож удалі від мене. Просто удалі від мене. Написано, бо суєта буде поглощати нас, і вона буде нам заважати служити нашому Господу. Що таке суєта? Це коли ми робимо, як попало. Знаєте, як попало робимо. Постійно спішимо. Безпорядок в домі, безпорядок в фінансах, безпорядок в бюджеті, безпорядок на роботі, безпорядок з клієнтами. Нам потрібно привести все в порядок. Як ми кажемо, одним словом суєта. Так ми можемо підчеркнути якісь свої моменти в житті. Одним словом суєта. Нам треба привести в порядок дом, фінанси, наш бюджет. На роботі нам треба привести в порядок нашу молитву, читання Божого Слова. Суєта, щоб вона ушла. І написано, суєту і лож удалі від мене. Ви знаєте, суєта і лож, вона так близько, тому що нам суєту хочеться оправдати.
чимось оправдати, і ми можемо, навіть коли лідер дзвонить нам, питає, як наші діла, де ми були, чому не було на домашки, ми стараємося якось викрутитись, і ми пускаємо, допускаємо лож в наші уста. І написано, суєту і лож удалі від мене. Написано так в Писанні. Друге, що нам мішає? Саможалість. Ви знаєте, всім нам присуща такий черв'ячок саможалості. Він інколи підходить до кожного із нас. Ну, коли ми вже в церкву тільки прийшли, ми любимо всіх, нас люблять всі. Ми влюблені. І коли ми трошки пожили, побули в церкві, познайомились з людьми, ми вдруг замітили, що нас не привітали. Хтось нас не привітав. Просто пройшов, я вам хочу сказати по своєму такому, може, досвіду, що ми не спеціально можемо це робити, да? У кожного з нас, когось не замітити. Це не нарочно ми робимо, так може бути, але людина, до якої зайшов дух саможалості, може подумати, мене не привітали. І знаєте, саможалість, вона дуже близько до обіди. Мене не замітили. В чомусь мене не замітили. Мене не ввели в список. Мене не отмітили, коли я багато трудився, коли я багато ніс служіння, всіх отмітили, а мене пропустили. Ви знаєте, а можливо це так, щоб наш, щоб ми могли побачити, чи нема в нашому серцю якогось черв'ячка прийшло. Можливо, це не спеціально. І ви знаєте, я особисто про себе скажу. Коли ми роздавали допомогу, робимо багато помочі, особливо, коли ми 25-24-тонників роздали овощей. Знаєте, іноді я думала, що мене можуть навіть і наградити в рамочку подяку. Ну, я так, знаєте, грішним ділом подумала, можна і орден дати. Все-таки помножте 5 машин, 24 тонни сестрами. Ми, брати розгрузили, а ми що, вигрузили це? І знаєте, це точить любу людину. І ця саможалість, вона така безпощадно просто гнобить нас і удаляє. Ми повинні розлучити її. І читаючи Слово Боже, я прочитала, що іща собі слави не єсть слава. Бог предупреждає, що коли тільки я тебе замічу і захочу прославити тебе, тоді це буде по-настоящему слава. Що коли я требую до себе якось внімання, це не є внімання. Коли я требую для себе слави, це не є слава, це чоловічське. І, знаєте, мені цього перехотілося. Реально, мені просто, я відріклась і сказала, Господи, я не хочу собі такої слави. Я хочу, щоб вся слава мені була на небесах. Написано, отвергни себя, возьми свой крест і слідуй за мною. Написано в Біблії, і Біблія нас учить, щоб ми все робили безкорисно. Щоб ми те, що ми робимо, написано словом или ділом, ділили як для Господа. Щоб ми його робили так з радістю, щоб ця радість, яка наповняє нас от того, що ми робимо, уже була нашою наградою. Щоб ми переживали радість от того, що ми робимо. І це уже була наша награда, ця радість. Бог хоче, щоб ми дійшли до состояння, щоб ми робили добро і могли радіти за других людей, щоб вони це отримали, і це уже було нашою наградою. Оце, знаєте, радість в очах других людей, що люди щось отримали, це що було, вже було радістю. Написано, що до нас приходить печаль, іноді печаль. І в Писанні написано, щоб юноша удаляй печаль від серця свого. Удаляй. Це говориться твердо, конкретно для юнош. Тому що печаль приходить в різних ситуаціях. Я не в такій сім'ї живу. Лично я так думала, коли я була в юношестві. Чого я не родилася в цій сім'ї? Чого в мене нема так? Чому мій батько сильно випиває? Чому мій батько дуже сильно п'є? Чому він сидить в тюрмі? Чому я взагалі народилася в цій сім'ї?
І разна печаль наповняє серце юноші. Ми даже можемо не заглянути в це серце. І я хочу сказати, батьки, наблюдайте за своїми дітьми. І говоріть з ними. Говоріть з ними. Ви знаєте, з дозволу мого внука, я з ним вчора поговорила, він мені дозволив розказати цей приклад. І він мені сказав, бабушка, от чого іноді утром і ввечері, каже, мені грустно стає. Знаєте, я була рада, що він мені це сказав. А я йому кажу, ти знаєш, написано в Біблії, удаляй печаль від серця свого. Що ти должен удалять, проганять, просто кажи, печаль, уйди від мене. Він каже, мені стає, бабушка, грустно. В цей самий день у мого сина було день народження, і ми вирішили поїхати до моєї мами і завести її. Я не пам'ятаю, чи розказувала вам цей приклад. І ми з Юрою взяли конвертик для моєї мами. Мій син Міша взяв конвертик для бабушки. І Давид каже, я теж щось хочу подарити бабушці. Я теж хочу подарити конвертик. Ми положили йому гроші в конверт. Ми віддали бабушці один конверт. Міша дав другий конверт в свій день рождення. Бабушка благословила і біжить Давид своїм конвертом. І теж бабушці дає конверт. Ми посиділи, бабушка благословила, ми помолились, попили чай і їдемо додому. І Давид мені каже, бабушка, у мене на серці така радость. Я кажу, тому що печаль треба перемагати добром, коли ти робиш добро, навіть у твоєму серці. Він просто каже, бабушка, у мене на серці якась велика, незвичайна радість. Удаляй печаль від серця. І не тільки. Печаль ми можемо перебороти, коли ми будемо робити один одному добро. Брати і сестри, робити один одному добро, а нам не роблять. Не переможемо, самосожаління. Робіть, давайте робити один одному добро. Амінь. Третє. Що мішає нам, заважає любити Христа? Соблазни. Ну, це слово так воно русько-українське більше підходить, тому соблазни. Знаєте, нас преслідують соблазни бути похожими на невіруючих людей. Ну, це якось, знаєте, воно може не конкретно, але подражати невіруючим людям. Я думаю, що кожна категорія дітей, підлітків, молоді, старших людей. Ми розуміємо, що у нас є якийсь соблазн подражати людям. Соблазн піти на роботу, яка забирає час для служіння. У нас сильний соблазн появляється піти на роботу, яка забирає час для служіння Господу. Ви знаєте, такий соблазн є завжди, во всі времена. Ми не думаємо, що коли нема роботи, чи є робота, а зараз з'явилася робота, як зараз прожить. Всігда люди так думали, завжди люди стремилися заробити багато грошей. І ви знаєте, в мої юні годи, теж можливо і повторюсь, я 3 роки працювала на швейній фабриці. І от я захотіла, мені було, я з 16 до 18 років працювала на швейній фабриці, в 3 зміни, це була нелегка робота. І мені захотілося поміняти роботу. І мені обіцяли роботу. Люди, які, як я, ви поймете, на Хрещатику був пасаж. Дітський мір, ми ще говоримо. І там, ну, зараз там Макдональдс, і зараз там пузата хата. От, щоб молодіж орієнтувалась. Той коридорчик був пасаж. Туди було дуже-дуже-дуже трудно устроїтись. Тим більше, якщо ти не київлянин, це по знакомству, по блату. І, знаєте, мені предложили там роботу. Мені було 18 років. Сказали, робота з понеділка по суботу, з 9 до 6, гарний графік, тим більше робота по блату. І ви знаєте, я якось так от загорілася цією роботою, але написано, но Господа не вопросили. І все-таки я подумала, що це мені от Господа робота, я швидко пішла, оформилася, відділ кадру мене взяли. І от наступила перший день. Мені сказали, сьогодні до 7 ми працюємо. Вівторок до 7 ми працюємо. Середа до 7 ми працюємо. І так четвер і п'ятниця. І в суботу треба срочно вийти. А як же не вийти на таку роботу по блату? Як я можу підвести людей? І от, я перестала
їздити на репетиції, тому що наша церква була на каравайових дачах, і мені я вже не встигала. В 7 часу починались всі служіння. Я не встигала на репетицію молодіжну, я не встигала на служіння в середу, я не встигала і не уже не стала бувати, коли наша молодь по суботам їздила, відвідувала людей, перестала бути з молоддю. І знаєте, мене в серці стало якась тривога, що я роблю щось не то. От не я роблю не то в моїй житті. Це був перший тиждень, так само був і другий тиждень. Но я не могла підвести людей, які мене по блату устроїли. І коли я зрозуміла, що я можу бути на служінні тільки в неділю, і мені було 18 років, у мене не було наставника. Знаєте, мій найкращий наставник був Дух Святий, і він говорив до мене. І я можу так сказати, Дух Святий мені сказав, що це робота не від мене. Ти перестанеш ходити на служіння повністю. Робота забере у тебе весь час. Знаєте, я боролась спочатку, тому що де я візьму роботу, а де я візьму кращу роботу. І один раз я прийняла просто рішення, і я сказала, Боже, я залишу цю роботу, ну я прошу тебе, дай мені роботу, якою я могла б і служити тобі, і мені подобалась ця робота. Ви знаєте, я прийшла в відділ кадрів і сказала, що я увольняюсь. І, звісно, тоді всі восстали, як це так, де ти знайдеш роботу, і то, і сьо, і ти, хто тебе візьме, і потім на київлянку. І коли я забрала свою трудову книжку, знаєте, я йшла по Хрещатику, і моє серце наповнило такий мир і радість, і розуміння, що я зробила самий правильний вибір. У мене такий мир був на серці, і ще я не знала, яка, на якій буду я роботі. Через декілька днів до мене прийшла моя родственниця і предложила мені роботу на станції Київ-Пасажирському. І знаєте, це був відповідь від Господа. Но Бог нас іспитує, що наскільки ми будемо спокушатися на роботу, яка буде забирати час. Час в служінні. Коли я робила на станції Київ-Пасажирський, робила в такому бухгалтерському відділі, брати і сестри, я там пропрацювала 11 років. Це була робота, яку я дуже сильно любила. Я завжди виходила любити вокзал, багато людей. У мене робота була з 9 до 6, на служінні кожен раз я вже була без 27. У мене була постійно зарплата. Тобто Бог настільки благословив, часом. Ми ніколи не працювали в суботу, можливо, раз в квартал. І, знаєте, Бог благословив, і Бог поняв, що для мене важніше пріоритет служити Богу. На цій роботі я служила другим пастирям, другим людям. В той час дуже було тяжко взяти білети куди-небудь. Весь Совєтський Союз були зайняті, були по блатам. Ну, саме більше блати це було у нашому відділенні. І це ще ця робота приносила мені таку радість, що я можу робити радість другим людям. Тому у Бога, якщо у вас буде, у нас буде пріоритет більше служіння Господу і вибрати роботу, з якою ми можемо служити нашому Господу, Бог благословить те мале, що у нас є. Амінь. Бог благословить, обов'язково благословить. Соблазн, який іще є, дивитись грязні фільми. Грязні фільми, знаєте, дивитись фільм, де грязне пропускають, і далі дивитись, і пропускають, і совість суди нас, а ми все одно дивимося. Це соблазн, який зосоряє нашу душу. Соблазн, дивитись порнографію. Це, знаєте, який дух, який вкрадається в наше життя і розрушає нас, нашу сім'ю і окружаючих нас. Ви знаєте свідоцтво одної жінки, їй було 40 років, і вона сказала, коли вона подивилася грязний фільм, майже цей фільм, оцей грязний фільм. Вона сказала, коли я його дивилася, я відчула, як в голову мені війшов дух. Після цього 10 років моє життя було на ізнос, на ізмотане. Я не довіряла людям.
в мене вошли всі качества ревності, розрушення, недружелюбства. Наскільки вошло, каже, в мене сім злейших, вона каже, я після цього я ні разу більше не дивилася. Но я боролася 10 років, я була в темниці зла і беззаконія. Тому від цього, брати і сестри, треба каятись і тікати від всяких грязних фільмів, від всяких порнографій, які розрушають наше життя, нашу сім'ю, нашу майбутність, все, що Бог нам дає. Соблазн роптати на свою дружину. У мене не така дружина, у мене не такий чоловік. Соблазн роптати на свого чоловіка, на своїх батьків, на дітей, на владу, брати і сестри. Як часто ми можемо роптати на наших дітей, як часто ми можемо роптати на нашу владу, коли Бог проти цього, це соблазн, який розрушає нас. Написано, соблазн говорити гнилі слова. Ну, знаєте, є такі слова гнилі, уж сильно гнилі, а є такі підгнивші слова. Для зв'язки слов, такі, які начебто вже всі говорять. Но десь внутрі ми розуміємо, що їх говорити не треба. І Біблія каже, «Нікакое гнилое слово да не исходит из уст ваших». І ще Бог каже, «Течет ли из одного источника горькая и сладкая вода?» Нам це кажеться, що ми можемо говорити таке крепеньке словечко, бо хтось сказав, і діти вже кажуть, і підлітки кажуть. Ми повинні останавливати і говорити, не говорити таких слов. Тому що написано, що із одного істочника не може тікти і горька, і сладка вода. Амінь? Амінь. Четверте, що нам заважає любити Христа, це обіда. Обіда, яка знищує наше життя. Ви знаєте, було, мабуть, ще в Київській церкві, і один брат начав мені говорити такі речі, які після цього мені вселили обіду на нього, і мені прийшлось боротися. Бо я вже ізбігала, не здоровувалась, не старалась з ним рядом не сісти цьому брату. Я знала, що він наклеветав все на мою рідну людину, і я старалась так уникати його. Знаєте, і потім було Різдво, і на Різдво ми співали пісню. Коля Шур написав, Саша Ріховський, чи Коля написав таку пісню, і ми співали всі по четверостішою. А ця обіда, знаєте, вона була в моєму серці. Я, ну, як вона проявлялася? Що коли брат от ішов, я от так раз і не бачила його, і обходила, і мені було неприємно. Неприємно з ним зустрічатися, неприємно говорити, і неприємно думати про нього. І якщо в нього щось погане случиться, примірно я поняла, що він це Бог і наказав за це, що він такий так от погано говорив. І от четверостішеє. І ми на Рождество співали, всі група прославлення, і от мені випали такі слова. «Обіду прошлую прості, з любов'ю руку протяні, і так сім служінь». Я співала тільки оці слова про Рождество. «Обіду прошлую прості, з любов'ю руку протяні». І знаєте, я вже співала, я думаю, Боже, як же ж точно говориш до мене. І знаєте, я прийшла до Бога і сказала, Боже, як мені справитися з цією обідою? І Бог мені сказав, благословляйте обіжаючих вас. Все. І знаєте, я прийшла, стала на коліна і кажу, Боже, благослови цього брата. І знаєте, так мені не хотілося, щоб Бог його благословляв. Я сказала, Боже, благослови його, і хай він буде благословений. Амінь. І в серці моєму нічого не відбувалося. Потім я понімала, що я опять його уникаю. І я прийшла на молитву і сказала, Господи, я прошу тебе, благослови цього брата. Реально, я на нього обіжаюсь. Я, взагалі, це так не повинно бути. Я ж розумію, що він так свободний, він не обіжається, він висказав і все, а я в капкані. Написано, що коли ми обіжаємося, істязателі мучають нас, ми закриті в темниці. І я сказала, Боже, я його благословляю. І прихожу, нічого не происходить. Не хочеться мені зустрічатися ні з ним, ні з його сім'єю. І один раз просто я упала на коліна і сказала, Боже, я його благословляю. І з моїх уст потікли просто істочники благословення. Я його благословляю во всьому. Його жену, його дітей, все, що є в його домі. Ви знаєте, я вилила це благословення на нього,
І на следующее служение я прийшла, я свободна. Я не знаю, як він, але я йду до нього. Я поздоровалась, я благословила. Я отримала свободу. Свободу ми маємо отримати самі через благословіння других людей. Написано, якщо тебе обідали, благослови цю людину. Благослови до тих пір, поки у тебе прийде свобода і любов, поки окови ці обіди упадуть з тебе. Амінь. Знаєте, обіда, вона знищує наше життя. І обіда шукає вихід. Якби зараз ми тут запалились оці над дверима зелені такі лампочки, там є таке слово «екзіт». Ми знаємо, да? Виход. В кожному такому зданні є виход. І є виход всегда. І обіда, вона шукає вихід. І виход завжди є. І їх є два. Перший вихід, який шепоче диявол. Якщо ти відчуваєш, що тебе обідали і образили, перше, уйди з церкви. Саме легко. Уйди з церкви. Перейди в другу церкву. Не борись, а перейди з цим гріхом, з цим з цією обідою в другу церкву. Перейди. Закрийся від людей. Я людям не довіряю. Люди мене обіжають. Люди мене обговорюють. Я не довіряю. Я закрита. Я сама в собі. Знаєте, один пастир, я не хотіла це казати, але каже, що є такі люди. Боже, в нашій церкві таких нема. Ну, бувають такі люди, колобки. Я от бабушки ушов. І от дідушки ушов, і от тебе уйду. Якщо ми обіду не подавимо, не простим, не благословим, якщо ми одне не ізбавимося, понімаєте? Людина з обідою, вона не остановиться ніде, ніде не залишиться. Обіда розрушає нас, наше служіння, нашу сім'ю, нашу домашку, нашу родину. Обіда розрушає. Тому от обіди треба. Є другий вихід. Ти хоч шепоче Дух Святий. Осознай, що ти обіжаєшся. Примирись і обов'язково почни далі служити Господу в церкві. Нікак по-другому. Я уже всіх простила, но робити я нічого не буду. Обіда в квадраті. О, те, що ти простив, ти почнеш обов'язково, з радістю, опять служити в домашці, в церкві, в сім'ї, допомагати, просити Господи, покажи мені людину, яка нуждається в цьому. Обіда розрушає нас. Брати і сестри, я це сама відчувала на собі. Я відчувала, коли я попадала в обіду, що якщо я не розрушу в собі обіду, я буду нещасливою людиною, я буду нещасною, горе-християнкою буду. А ми повинні отримати свободу. І написано, «Если син освободит, во істинно свободны будем». Ви знаєте, я розумію, що свободу ми можемо отримувати через Боже Слово. Читаючи Боже Слово, читаючи, люблячи Боже Слово, свободу отримувати через проповіді, здравих проповідників, через служіння ми можемо отримувати свободу. Амінь. І написано такі слова, от як ми наше состояние духом пламінійте, Господу служите. На нашому лиці повинна бути радість, що ми служимо нашому Господу. Радість від служіння нашому Господу. Я хочу сказати, ми можемо переживати різні часи у нашому житті. Но в ітогі все ж таки радість. Духом пламінійте, каже Писання, і Господу служите. І я хочу, щоб зараз ми подивились один ролик. Ми напомнили опять про те, про що ми почали читати. Як Христос зустрівся з Петром. І якщо можна, виключити світло, щоб було всім.
Симон Іоанн. Любиш ли ты меня больше, нежели они? Так, Господи, ты знаешь, что я люблю тебя. Паси агнцев моих. Симон. Ионин. Любишь ли ты меня? Так, Господи, ты знаешь, что я люблю тебя. Паси овец моих. Симон. Ионин. Любишь ли ты меня? Господи, ты все знаешь. Ты знаешь, что я люблю тебя. Паси овец моих. Истинно, истинно говорю тебе, когда ты был молод, то припоясывался сам и ходил, куда хотел. А когда состаришься, то прострешь руки твои, и другой припояшет тебя и поведет, куда не хочешь. Иди за мной. Господи, а он что? Если я хочу, чтобы он прибыл, пока приду, что тебе до того? Ты иди за мною. Алілуя! Кожному із нас сьогодні звучить це питання. Чи ти любиш мене? Чи ти любиш мене? Ісус задає кожному із нас. Більше, ніж хто? Це звучить це питання. І кожному із нас Христос каже, ти іди за мною, не звертай ні на кого, ніякої уваги. Щоб не було в житті, іди за мною. І знаєте, сьогодні церква, впереді йде Ісус, а за ним іде Його церква. Церква, яка несе Євангеліє. Церква, яка любить Ісуса всім серцем. І чи ми являємося в цій церкві, в цій очереді, учніками настоящими Ісуса Христа? Навіть Петро сказав, а що про Іоанна? І Христос сказав, що тобі до цього? Ти іди за мною. І Христос сьогодні каже, ти іди за мною. Давайте ми піднімемося на наші ноги, і ми звершимо молитву, і ми попросимо Божої благодаті, щоб Бог дав нам своєї благодаті любити Його всім серцем, перемагати обіди, спокуси, самосожаління, перемагати і любити Господа всім серцем. Сьогодні Ісус розчитує на тебе і на мене, що ти будеш нести Євангеліє, брати і сестри. Город, місто Васильків має бути спасенним. Місто Васильків має бути спасенним. Тут повинно проповідуватися Боже Слово, словами і ділами. В наших домашках, в наших під'їздах, в маршрутках, в кафе, де ми п'ємо каву, ми можемо бачити якусь несправедливість, те, як нас не так подали, не так обслужили, але ми можемо це перевести для того, щоб засвідкувати, щоб проявити любов, щоб проявити милосердя до брата і до сестри. І давайте попросимося Божої благодаті, щоб нам любити Ісуса першою любов'ю. Господь Ісус, ми сьогодні взиваємо до Тебе. Ми сьогодні молимо Тебе. Ми сьогодні просимо Тебе, прости, що ми забули, як потрібно Тебе любити, Ісус.
Ти заплатив найбільшу ціну. Ти заплатив своїм життям, і ти нас не предав. Ти не залишив нас, Господь. Ти дав нам Духа Твого Святого і дав нам благодать Твою. Я прошу Тебе за кожного мого брата, за кожну мою сестру. Прошу Тебе за себе. Прошу Тебе за всіх людей, за кожну церкву, Боже, яка є в цьому місті, Бог мій. Я прошу Тебе, щоб ми вспомнили, що Ти любиш нас і що Ти чекаєш, щоб ми любили Тебе, не дивлячись ні на кого, перемагали всі спокуси. Бог мій, слава Тобі за Твою любов. Боже, укріпи нас. Боже, дай нам любити Тебе всім нашим серцем. Дай нам не міняти себе, Господи, не промінювати себе, Боже, на всякі гріхи, Бог мій. Ісус, благослови кожного брата і сестру. Сьогодні я хочу закликати, може, в нашій церкві є людина, давайте будемо молитись сьогодні, яка хоче своє серце віддати Ісусу Христу і по-настоящому піти за Ісусом, по-справжньому, не ховаючись, піти за Ісусом Христом. Написано, ібо так возлюбив Бог мир, що віддав Сина Свого єдинородного, щоби всякий, це тебе касається так само, не загинув, але мав життя вічне. Ми будемо молитись і чекати, і ми нікуди не опаздуємо. Сьогодні і не спішимо. Сьогодні Дух Святий говорить до твого серця, ти можеш пройти і віддати своє серце Ісусу, який полюбив тебе, який любить тебе, який чекає тебе, який заплатив своїм життям за тебе. Бог наш, ми славимо тебе. Боже, ми дякуємо тобі за твою любов велику. Вся слава тільки тобі, Дух Святий. Говори до нашого серця, Бог наш. Говори до кожної людини, Господи. Боже, дай твою перемогу сьогодні, Дух Святий. Ти на цьому місці прийшов, щоб благословити і зцілити і наповнити твоєю любов'ю. Наповнити, що ти Бог святий і славний. Боже, у нашому житті. І ми славимо, славимо, славимо тебе. Господи, Боже, я прошу тебе, укріпи нас. Можливо, комусь потрібно покаятись за гріховне своє життя. Хай Бог допоможе нам сьогодні. Боже, ми просимо тебе, ми каємося. Каємося у всіх своїх гріхах. Бог наш святий. Бог наш святий. Бог наш святий, прости, щоб ми перестали свідкувати людям про тебе, Бог наш святий. Боже, Боже великий, нехай Божа слава твоя являється в церкві твоїй і благодать твоя свята наповнить кожного із нас. Боже, ми славимо тебе. І ми сьогодні молимося з нашим братом і просимо тебе, щоб ти його укріпив, щоб він став учнем твоїм, щоб він ішов за тобою, щоб він любив тебе більше всього на цій землі. Щоб він став проповідником твоїм, щоб через нього спасалося багато людей во ім'я Ісуса. Вся слава, честь і хвала тільки тобі, наш великий Бог, Отець і Дух Святий. Амінь. Давайте віддамо всю славу нашому Господу. Амінь. Шалом вам, Церква Божа. Мир вам. Перед тим, як ми подякуємо Бога в молитві, я б хотів би сказати несколько слов. Пожалуйста, можна сісти. Ви знаєте, проповідь, яка була прошлу неділю, говорив наш пастор, він наповнив нам про одну історію біблійну, коли цар Ізекія просто, як би, по обикновенні своєму трошки похвалився тим послам, які приїхали із другої країни. Він показав просто свої багатства, чого він достиг. І він зробив таку ошибку грубішу. Він не указав на того, хто це дав все. Він не прославив Бога. І саме головне, він не подякував. Тому я вас призиваю до того, щоб ми завжди-завжди помнили про це. Кому ми повинні воздавати славу і кому дякувати. Я хочу засвідкувати один момент в моїй житті. Це було 15 років назад, коли я прийшов до Господа. Я почав ходити на домашні групи, і я бачив, як люди приносили печення на домашню. Я бачив, як в кінці домашньої
ставили стаканчики, давали, ну, люди жертвували, давали десятини. І я не розумів, чому люди от так це роблять з таким усердієм, з такою радістю. Ну, у мене не було такої можливості, і я перестав ходити на домашку. І слава Богу за наставника мого, за Сережу Повишева, який був тоді лідером домашньої групи. Він підійшов до мене і сказав: «Брат, яка нужда у тебе, що ти, ну, не ходиш на домашню групу?» Я говорю: «Понимаєш, брат, я взагалі такий чоловік, я не люблю шару, а можливості купити печення і дати якісь пожертвування у мене нема». І він мені сказав, я не знаю, чи він помнить це, але він мені сказав такі слова: «Давай, брат, договоримося так, от ти будеш ходити на домашку, як би в долг, ну, на хрестик, ти ж брав горілку там раніше, давай ти будеш ходити в долг, а коли... Ну, пройдет время, Бог тебя благословит хорошей работой, тогда ты будешь, ну, носить на домашнюю торты, пирожные там». И знаете, я повився на цю фішку і ходив так на хрестик на домашку. І слава Богу, пройшло время, Бог благословив, дав мені хорошу роботу. І я дійсно почав приносити торти на домашню групу. І брату потім прийшлося віддельно зі мною поговорити і розказати: «Ну, не треба цього робити, тому що торт – це якби праздник, ой, іменинник приносить там». Ну, я послухався і більше цього не робив. Но я пам'ятаю от те состояние своєї душі, от це переживання, от цю радість і желання давати. Я розказав Господу: «Господи, от я хочу давати тобі десятину $100. Не помню, чи за неділю, чи за місяць. І дуже стремився. От це в мене така фанатична була цель. Дати Богу десятину $100. І скажу вам, Бог благословив мене в цьому. І я дав Богу десятину $100. Хоч і не розуміє того, що я дав 100, але в мене залишилося 900. І чим більше я давав десятину Богу, тим більше, ну, благосостояння моєї сім'ї. Ось скажіть мені, ну, не мудрий Бог у нас, не мудрий лі батько по цьому? І я задавався вопросом, от яку преслідував цель Бог, що, ну, давши нам цю заповідь десятини і пожертвування? І я прийшов до такого виводу, що, ну, в першу чергу, Бог хоче, щоб наші духовні сім'ї, тобто Церква Ісуса Христа, вона була даятелем, а не нуждаючим. Ну, я думаю, це не головне. Я думаю, що головне, от яке состояння нашої душі, нашого серця. Бог, я думаю, Він хоче, щоб ми були подобні Йому, тому що Він даятель. І з яким серцем ми це ділаємо? От написано, що доброхотного даючого любить Бог. І я думаю, що в першу чергу Бог хоче, щоб ми були даятелями. І слава Йому за це, і велика подяка. Тому я вас приглашаю на цю молитву. Ми станемо на наші ноги і подякуємо нашого любящого Бога. І також ми помолимося за ці нужди, які в цій корзинці. Я називаю це не записочки, я називаю це письма. Це письма самому Богу. Пастир зі своєю командою, він читає ці нужди, благодарення і молиться за це з командою своєю. Ну, він може не знати, хто написав це. Ну, Бог, він знає, хто це пише. Тому що це письмо лічно до Ісуса Христа. Отець Небесний, ми приходимо до Тебе в цій молитві з великою благодарністю, Господі. Спасибо Тобі, Отче, за Твою батьківську любов, за Твою заботу, що Ти заботишся про нас. Господи, Ти устрояєш путі наші, Ти благословляєш нас. Господі, Ти ісцеляєш нас. Я вдячний Тобі за це. Господь, я прошу Тебе, ті люди, які сокрито про цю заповідь десятини пожертвування, які ще цього не роблять, прошу Тебе, відкрий їм очі і уші, відкрий їхнє серце, щоб вони зробили шаги віри, даяння. А ті люди, які вже вірні в Тобі в цьому,
і дають, Господи, просто по благодаті Ісуса Христа, по могуществу сили, слави Твоєї, Боже, воздай їм по заслугам їхнім, щоб вони не нуждалися ні в чому, ні їхні сім'ї, ні в чому вони не мали нужди. І саме головне, щоб вони помнили, хто їм дає це, Владика. Спасіба тобі за все. Я молюся з церквою за ці нужди, які положені у цьому, у цій корзинці. Господи, я вірю, що це плач душі, боль. Я прошу тебе, Владика, ти не чоловік, ти Всевишній Бог. Ти не втомляєшся, Бог мій. Я благаю тебе, розсмотри от ці нужди. І по мудрості твоєї, по могуществу твоєї воздай всім людям. І прийми цю жертву, жертву благодарності, яку ми приносимо перед лице твоє. Спасіба тобі за все. Честь тобі, слава нашому Богу, Отцю, Сину і Святому Духу. Отче наш, сущий на небесах, нехай святиться ім'я твоє, нехай прийде царство твоє, нехай буде воля твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожний день, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава Твоя, во віки. Амінь. З миром Божим, церковь!